територіальному управлінні Державного бюро розслідувань відбувся брифінг. У Миколаєві триває демонтаж незаконно встановлених МАФів. Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні під час брифінгу співробітники територіального управління Державного бюро розслідувань прозвітували про виконану протягом 2 місяців роботу. Територіальне управління Державного бюро розслідувань, розташоване у місті Миколаєві, здійснює свою юрисдикцію на території Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областей. Що стосується статистики, слід зазначити, що станом на 1 лютого 2019 року слідчі територіального управління здійснювали досудове розслідування у 466 кримінальних провадженнях, з яких 380 проваджень до нас надійшло з інших правоохоронних органів, 86 відкриті безпосередньо слідчими територіального управління. Суб'єктами вчинення злочинів є військовослужбовці – 212 осіб, правоохоронці – 240 осіб, судді – 14 осіб. Взагалі, станом на теперішній, на сьогоднішній день, в єдиному реєстру досудових розслідувань за територіальним управлінням Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, значиться 626 кримінальних проваджень. Нагадаємо, Державне бюро розслідувань – новостворений правоохоронний орган, призначений для розслідування правопорушень, скоєних високопосадовцями. Слідчі територіального управління в місті Миколаєві розпочали роботу 27 листопада 2018 року. «27 тимчасових незаконних споруд одного комплексу сьогодні, 6 січня, зносять на вулиці Лазурній 1/7, що на узбережжі Південного Бугу в мікрорайоні Намив. Демонтувати почали о 10 ранку. Так як громадянин звернувся на лінію 102 відносно незаконного встановлення на даній ділянці споруд, і в нього на руках є рішення про те, що дані споруди встановлені незаконно, і власника даних споруд було повідомлено про те, що якщо він в 10-денний строк самостійно їх не забере звідси, вони будуть знесені комунальним підприємством. Так як ми бачимо, що протягом 10 діб їх не було прибрано, на даний час прибирається комунальним підприємством. Нас викликають для охорони громадського порядку. На даний час жодних правопорушень, провокацій не відбувалось. З 10 до 12 години демонтували 4 незаконні споруди. Демонтаж триватиме весь день. За коментарем ми звернемось до директора Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради Андрія Єрмолаєва. А також зв'яжемось із власником незаконних споруд. У 57 миколаївських загальноосвітніх закладах триває карантин. На цей період школярі навчаються дистанційно. 16-річна Олександра Дорошенко навчається в 11 класі Миколаївської спеціалізованої школи номер 22. З 29 січня в навчальному закладі почався карантин. Дівчина навчається вдома. Викладачі пишуть та дзвонять нашим батькам та відсилають нам домашні завдання на соціальній мережі. Вивчити вірш, проробити якісь параграфи і так далі. Миколаївська загальноосвітня школа номер 57 імені Тараса Шевченка – один з закладів, де вчителі практикують дистанційне навчання. Тут навчається 983 учні. З них хворіють 335. Перед тим, навіть як ти на карантин, вони отримали певні творчі завдання, вони працювали наперед, тому що ми бачили, що така ситуація буде, що карантин точно буде. І тому взяли, як за правило таке, трошки надолужити ще перед карантином. І зараз діти отримали творчі завдання і в заочно-дистанційному режимі працюють з вчителями. На час карантину вчителі у школі проводять наради, семінари, освітні коучинги. Антоніна Чеботарьова викладає українську мову та літературу.
Від початку карантину надсилає своїм учням завдання за допомогою спеціальної інтернет-платформи. Вже з п'ятниці, коли ми зрозуміли, що карантин буде тривати, ми більш серйозно підійшли до дистанційного навчання, тому що вчителі створили блоки завдань, от активно виставляємо їх в мережу, сьогодні виставляємо, і вчора виставляли, і в п'ятницю. Тобто процес триває і оновлюється кожного дня, тому що кожного дня ми дізнаємося, чи ми відкриваємося, чи ми ще залишаємося на карантині. Тому там можна знайти завдання для дітей. Крім того, і різні форми дистанційного навчання існують в школі. В першу чергу це, мабуть, класні групи в Viber. Це дуже зручно. Я, як вчитель української мови і літератури, створила також групу з 11-класниками, де я теж можу дублювати ті завдання, які виставляю їм, наприклад, в Classroom або в тому самому календарі. Так швидше я бачу реакцію дітей, тому що соціальна мережа для них зараз – це теж частина їхнього, велика частина їхнього життя. Оксана Хмельна викладає інформатику та математику. Дистанційно готує своїх учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Вже розпочали з ними підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. І так само через Google Classroom вони отримують форми, створені на основі завдань зовнішнього незалежного оцінювання минулих років, починаючи там з 2009 року по 2018 рік включно. Я вибираю завдання і окремо по темам формую їм Google форми. Учні можуть одразу, заповнивши цю Google форму, виконавши тестові завдання, одразу побачити результат своєї роботи, тобто оцінений результат. Якщо завдання має на меті просто тренувальний характер, то вони можуть заповнити цю форму декілька разів, пройти тренування. Якщо передбачає оцінювальний, то відповідно там ми ставимо, що пройти тільки один раз, тоді вчитель виставляє оцінку. 2 на 1. Пам'ятаєш правило? 2. 2, правильно. 2 на 2 – 4. Правильно. Другокласниця Олександра Мілякіна навчається в Миколаївській загальноосвітній школі номер 50. В ній також оголосили карантин. Дівчинка займається вдома. Вдома навчатися незвично, але ми повторюємо з батьками, що нам здають. Ми вже тиждень на карантині, у нас останній навчальний день був 29 січня. Ну, нам вчителька в останній день навчання дала завдання. Ми отримали завдання по, було 5 предметів в цей день, і ми отримали по кожному предмету навчання. Зрозуміло, намагаємося робити, зробили вже ці завдання і намагаємося трошки більше. Наприклад, зараз по математиці ми освоїмо таблицю множення і кожного дня згадуємо множення, ділення, тому що зрозуміло, що будь-яке припинення навчального процесу, воно відбивається і на освоєнні знань, тому цей процес має бути постійним. З 5 лютого призупинено навчальний процес ще у 4 загальноосвітніх навчальних закладах. На вимушені канікули пішли учні 18-ї, 21-ї, 43-ї шкіл, а також морського ліцею. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку в тераріумі представили нових рептилій, як їх обміняли на удавів звичайних. Також співробітники зоопарку розповіли про поповнення серед лускатих і 2 черепах балканських, які нещодавно вилупились. Агама водяна – це вже 3-те покоління в Миколаївському зоопарку. Цим рептиліям ще немає місяцю. Їх відділили від батьків. Напівхижаки, пояснюють спеціалісти, небезпечно. Поки вони годуються комарами, тарганами, личинками та іншими комахами. Коли підростуть, їстимуть дрібних гризунів. В одному тераріумі за гамами зростають 2 черепахи – балканські. Такий вид зоопарку вилупився вперше. Батька Мустафу привезли з Турції та передали до зоопарку. Ми взяли і ось ми сформували таку пару. Пара цікава. Цікавий вид від середньоазійських черепах. Вони відрізняються більш темним кольором голови, більш темним окрасом кінцівок. Ось такі цікаві тварини. Мустафа у нас, скажімо так, дуже любить самочок. На всіх черепах він кидається. Всі дами його. Між зоопарками існує система обміну тваринами. Відтак, декількох маленьких удавів звичайних обміняли на пару синків довгоногих та ігуан мадагаскарських.
Ну, види цікаві тим, що вони нові для нас. Це цікаво, що ми змогли б це розмножити. Наприклад, гуана – це Мадагаскар, цих тварин доволі небагато, мабуть, у продажу. Сцинк у нас свого часу був сцинк. Його дуже любили, він був довгожителем. Він прожив у нас понад 20 років. І коли його не стало, нам було цікаво завести не такого ж, але подібну тварину. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання новина випуску. На все добре.